Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні середа, 15 липня, на студійному годиннику 17.17 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. З 1 липня вступив в силу другий етап приведення тарифів на доставку газу до економічно обґрунтованого рівня. Вартість доставки палива в платіжках в середньому зросте на 9,4%. Найвищі тарифи підготували для жителів Львівщини, найнижчі – для киян. Такі дані оприлюднив консультаційний центр для населення «Газправда». Повідомляється також, що вартість доставки газу з 1 липня повинна була зрости на 20%. Втім, 24 червня НКРЕКП переглянула розмір тарифів для 44 газорозподільних компаній, зменшивши їх на 12% від планових цифр. Цей крок регулятор пояснює зниженням вартості газу на ринку. Скільки за доставку газу платитимуть мешканці Миколаївської області в липні місяці, як розраховується розмір тарифу та які чинники на нього впливають, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Доброго вечора. Доброго. Отже, з 1 липня змінилася ціна на доставку газу. З чим це пов'язано? Ну, на початку програми я коротко сказала, да, про це. Можливо, більш докладно ви про це знаєте. Так, я нагадаю, що минулого року, напередодні Нового року, НКРЕКП згідно змін у законодавстві у законі про ринок газу вивело наш тариф на розподіл з загальної платіжки за газ в окрему платіжку, яка так і називається за розподіл або за доставку газу. І встановили її на рівні 1 гривня 31 копійка за куб. Вона розраховується таким методом. Береться обсяг спожитого газу споживачем за минулий рік, за минулий газовий рік, тобто це з 1 жовтня по 31 вересня наступного року, тобто починаючи з опалювального сезону. І ділиться на рівні частини, тобто береться загальний обсяг за рік, який він спожив, ділиться на рівні частини, і після того, як визначається його середнє споживання за місяць, воно помножається ось на цей тариф. Тобто з 1 січня він був 1 гривня 31 копійка за куб. Але цей тариф не був економічно обґрунтований, адже ми неодноразово протягом останніх 5 років зверталися до НКРЕКП з проханням, щоб вони врегулювали це питання, адже тариф розподілу є основним джерелом надходжень коштів для нашої діяльності оперативної, для здійснення нашої діяльності. І він був значно меншим за те, що нам дійсно необхідно для того, щоб робити наше. Ну, підприємство стабільно працювало. Так, так. І НКРЕКП вирішило, що воно зробить ось це вирівнювання в декілька етапів. І з 1 липня наш тариф розподілу мав становити 1 гривню 62 копійки за куб. Але 24 липня вони переглянули... Червня, так, напередодні 1 липня вони переглянули це рішення своє і вирішили знизити ці тарифи до рівня 1 гривня 46 копійок за куб. Тобто наразі з 1 липня споживачі сплачують за 1 кубічний метр газу за доставку 1 кубічного метра. Саме за доставку. За доставку, так, 1 гривню 46 копійок. Тобто ціна вирісла на 15 копійок. Угу. Ну і все ж таки для кожного регіону, я так розумію, свій тариф, так, на доставку газу. Так. Ось від чого залежить розмір цього тарифу, так? Адже в одних регіонах він, ну, взагалі не змінився, тобто яким був, таким і залишився, в деяких трохи піднявся, так, а в деяких, ну, піднявся, ну, незначно піднявся, скажімо так, а, ну, суттєво, так. Від чого це залежить?
І ну, чому, власне, я так ну, думаю, що у багатьох виникне таке запитання, чому саме в Миколаївській області один з найбільш високих тарифів за доставку газу? Ну, він не саме високий, є декілька облгазів, операторів ГРМ, у яких він вищий. Є декілька критеріїв, якими керується Національна комісія під час встановлення тарифу. Один із основних – це протяжність газопроводів по області і їх зношеність, тобто наскільки вони вже замортизовані, який вже час експлуатуються. Що саме таке тариф? Да. Тобто це кошти, які освоює оператор ГРМ, тобто Миколаївгаз, і направляє на ремонт, на реконструкцію газових мереж, на підтримання їх роботи в безаварійному, стабільному стані. І ось керуючись цими критеріями, тобто наскільки зношені газопроводи, скільки треба відремонтувати, які кошти направити, якраз розраховується ось цей розмір фінансування, да, ось цей тариф. В Миколаївській області у нас налічується 8700 розподільчих газопроводів на 350 тисяч споживачів, які користуються цими мережами, якими доставляється газ, да, до їх осель. І у нас газопроводи, у нас дуже розгалужена ось ця мережа газопроводів. Є такі села, куди тягнуться дуже великі, довгі ось ці газопроводи, а живлять вони там 20 або 30 хаток. Тому виходить, що коли береться ось це співвідношення кількості споживачів, які під'єднані до цієї газорозподільної мережі, то з цього вираховується якраз і розмір тарифу. Тобто для великих міст, де мало розгалужена система і багато споживачів, цей тариф менший, адже більше людей залучено для того, щоб направити ці кошти на ремонт газопроводів. Ну, ось ви сказали, да, став тариф гривня 46 копійок, ну, тобто фактично піднявся на 15 копійок. Ну, давайте розглянемо так наглядно, да, що це означає. Ось отримає людина, там, домогосподарство, платіжку за доставку газу. Що в ній він, ця людина, побачить? Ну, наприклад. Я, як приклад, можу привести свою платіжку. В мене вдома є газова плита і газова колонка. Мені доставку газу розрахували на місяць 45 гривень. Тобто це я платила з 1 січня по 1 липня. 1 липня мені прийшла нова платіжка вже з цим новим тарифом. Вона складає 50 гривень. Тобто в мене виросла доставка газу на 5 гривень в місяць. Угу. Ну і якщо так ось співставити, тобто так. Людина, яка платила 90 гривень, наприклад, в місяць, то в неї, відповідно, там буде платіжка там 100 гривень. Тобто десь ось на 5 гривень, на 50 гривнях. Ну, на 8% він все виріс. Про зношеність мереж ви вже згадали, так? Давайте ще про це поговоримо. Власне, ну, в якому вони стані, да, і ну, що, чого потребують, власне, і як виходити, да, з цієї ситуації? Взагалі для нас... Чи покриє тариф, да, взагалі ремонт? Це для нас ремонт. Досить болюче питання. Як я вже казала, ми багато років намагалися достукатися до НКРЕКП з метою, щоб вони переглянули наш тариф, адже він дуже маленький і не покриває всіх тих затрат, які нам необхідні на обслуговування газорозподільної системи області. І навіть зараз він не досягає того рівня, який нам хоча б потрібен для того, щоб її реконструвати, замінювати зношені ділянки газопроводу. Адже в Миколаївській області десь третина газопроводів вже вичерпали свій строк експлуатації. Так, тобто вони там 10-15 років мають експлуатуватися, вони вже більше 20 років там лежать, і такі газопроводи треба замінювати. Але тарифу для нас ну, недостатньо цього рівня тарифу, і нам ледве вистачає цих коштів просто для того, щоб латати там якісь дірки, тобто усувати аварійні ситуації. Ну, як приклад, візьмемо дороги, да? Ось дорога, газопровід – це та сама дорога для газу. І коли ми бачимо ось ці ями на дорогах, да? Що краще зробити, латочний ремонт чи замінити якусь частину зношеної дороги, щоб вона була рівна і красива. Так само з газопроводом. Тобто, щоб змінити
газопроводи на нові, на сучасні, і щоб вони ще пропрацювали багато років безаварійно, треба значно більше коштів, а нам вистачає тільки ось на такі латки ставити там подекуди і все. А яким має бути тариф? Ось ви ж, напевно, подавали, ну я маю на увазі Миколаївгаз, подавав пропозиції до НКРЕКП? Ну, щонайменше в два рази, щонайменше, але взагалі, якщо брати так, щоб модернізувати систему і зробити її сучасною, так, це ж у нас і обладнання, газорозподільні пункти, шкафні, електрохімзахист, сучасне обладнання моніторингу, діагностики, якісь там датчики, там тиску, то це має бути він в десятки разів. Це якщо брати по мінімуму тільки, то це щонайменше в два рази його треба збільшити. Ну, я так розумію, стан зовнішніх мереж не єдина проблема, так, є ще внутрішні мережі. Що з ними? Так, зовнішні мережі ми обслуговуємо з нашого тарифу. А що стосується внутрішніх мереж, тут теж є такий момент, їх теж треба обслуговувати, тому що коли газ з вуличного газопроводу потрапляє в будинок вже у внутрішній газопровід, то цей газопровід теж експлуатується, теж з часом він зношується, його треба перевіряти, угу, ремонтувати, як будь-яке обладнання. Але минулого року, я нагадаю, що згідно змін в законі про житлово-комунальні послуги, обслуговування внутрішньобудинкових мереж було винесено в ринкову послугу, і зараз будь-яка компанія, яка має право, дозвіл Держпраці на обслуговування газових мереж, може займатися цією діяльністю по договорах. Мало того, навіть в законі прописано про те, що власники будинків, балансоутримувачі, керуючі компанії, вони зобов'язані укладати договори з такими компаніями на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Якщо такого договору немає, то це може бути загрозою, це навіть є причиною для відключення від газопостачання. Адже якщо мережі ніхто не обслуговує, ніхто не контролює їх стан, то це, ну, це може привести до аварійної ситуації, і без контролю їх залишати не можна. А чи є конкретна статистика ось аварійних викликів? За півроку, ну, з початку цього року, до аварійно-диспетчерської служби надійшло більше 4,5 тисяч викликів від споживачів газу. В основному вони пов'язані з запахом газу. І третина з них пов'язана... Це всередині будинків, так? Ось я зараз уточню, що десь чверть з них пов'язана з запахом газу на вулиці, тобто це якраз там зовнішні газопроводи, і більше половини пов'язані з запахом газу в приміщеннях. Тобто це саме на кухні, у будинку, у під'їзді. Це ті мережі, які мають бути обслуговані за договорами. 13 червня через пошкодження газопроводу понад 200 миколаївців залишилися без газу. Це сталося на розі вулиць генерала Карпенка і Крилова в результаті ремонтних робіт. Маємо сюжет про цю подію від служби новин ЮА Миколаїв. Давайте послухаємо. Віра Біла – пенсіонерка. З 1978 року живе у багатоквартирному будинку по вулиці Левеневців, 25/29. Її будинок знаходиться на розі вулиць генерала Карпенка та Крилова. Тут ведуться роботи з реконструкції перехрестя. 13 червня після 9 години ранку пропало газопостачання. Зараз змушена готувати обід на електричній плиці, розповідає жінка. Ну що це? Это хорошо, что папа оставил от себя наследство. Это ужас. Подовження перехрестя почали у кінці квітня 2020 року. Мешканці двох будинків по вулиці Левеневців 25/29 та 25/30 були проти. Збирали підписи, подавали до департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Там відповідали, що перехрестя будуватимуть. Юридично обидва будинки зведені по вулиці Левеневців.
колишній спортивній. Але в міських проєктах ця вулиця є подовженням вулиці Крилова, розповідає замісниця голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Левеневців 25/29 Любов Валуйська. Як почали це все розривати, виявилося, що в проєкті багато невідповідностей, дуже багато комунікацій, яких в проєкті немає. Ось все це стало на місці. Ями риють, риють там, де кабель знайшли, там трубу, а в проєкті немає. Ось така ситуація. І обіцяли зробити до кінця липня, тепер обіцяють зробити до Дня міста. Але з такими темпами, як вони це все роблять, навряд чи це зроблять. Ще й без газу лишили. Подовженням перехрестя займається підрядне товариство з обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн». Там говорять, що аварія сталася випадково. Врізка газової труби на проєкті не зазначена, говорить виконроб товариства Роман Голіков. Врізка. Його зацепили. Газовички повинні були ще відремонтувати вчора. Заявлення було подано. Ще, ну, одразу після обіду. І до сих пор їх немає. Скажіть, будь ласка, ви бачили проєкт, що там газова труба є? Ні. Це врізка в здані. То есть в проєкті її не було? Да. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради говорять, подовження перехрестя законне, проводиться з урахуванням усіх звернень. До нас підписи не приходили. Декілька раз за участю депутата міської ради проводилися наради за участю голів ОСББ, за участю представників мікрорайону Левеневці. Розглядали проєктні рішення, які мешканцями погоджені, були згодні, за виключенням декільких мешканців вказаних у вагах будинків. А також підтверджують слова виконроба. Відповідно до схем, відповідно до проєкту, відповідно до зйомки там мереж, мережі відсутні. Тобто підрядник, проводячи роботи, не знав, що там проходять інженерні комунікації. Відповідно, коли стався порив, визвали службу «Миколаївгаз», які виставляють на сьогодні рахунок підрядної організації. Підрядна організація має сплатити кошти за відновлення пошкодженого трубопроводу. В акціонерному товаристві «Миколаївгаз» говорять, в проєкті газова врізка була внесена. Підрядна організація почала роботи без представника «Миколаївгаз». Підрядна організація перед тим, як проводити ці роботи, звернулася до нас з проханням погодити ці роботи, чи, ну, тобто з питанням, чи присутній газопровід на даній території. Ми сказали, що так, він присутній, він залягає на певній глибині, там, в певному місці, але дали добро на проведення цих робіт, тому що можливо це провести без пошкодження газопроводу. Але для цього повинен був присутній бути фахівець газової компанії, для того, щоб скеровувати дії цієї компанії, тобто на яку глибину, в якому місці саме копати. Тобто вони могли, наприклад, покопати до якогось певного там півметра чи метр, а далі вони мали вже це робити або вручну, або якось для того, щоб це зробити максимально безпечно. Підрядна компанія погодилася платити усі ремонтні роботи щодо відновлення газопроводу. Зараз йде процес оформлення документів, ми робимо це максимально швидко. Скоріш за все, сьогодні вже почнуться ось ці відновлювальні роботи, але вони триматимуть певний час, тобто це, можливо, десь день-два. Ми сподіваємося, що завтра вже ці роботи буде закінчено і до кінця завтрашнього дня ми сподіваємося, що газопостачання буде відновлено. Так, Еліно, чи вдалося вже відновити мешканцям ось цих будинків газопостачання? Вчора ми готували документацію. У нас ця організація підрядна, вона має підписати з нами договір, в якому вже прорахований кошторис на виконання ремонтно-відновлювальних робіт. Цей договір, він вже готовий, він лежить і чекає, коли підрядна організація, представник цієї організації приїде, підпише його, тим самим підтверджуючи оплату і заплатить за ці роботи. І як тільки він з'явиться, поки він до нас не надійшов, хоча ми повідомили, що документи готові, ми чекаємо, коли він з'явиться, як тільки він підписує ці договори, оплачує, ми відразу приступаємо до цих робіт. Зараз поки ми чекаємо його.
Зрозуміло. Сьогодні у міськраді відбулася прес-конференція, присвячена опалювальному сезону за участі Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича, а також представників теплопостачальних та енергетичних компаній. Порушувалося і питання боргів тепловиків. Зокрема, голова правління акціонерного товариства «Миколаївгаз» Тетяна Бузовська розповіла, що через борги, що утворилися у зв'язку зі змінами в законодавстві, опалювальний сезон може так і не розпочатися. Пропоную послухати пряму мову. И, к сожалению, в нашем законодательстве возникли некоторые проблемы, они возникли с 1 января, когда были пересмотрены нормативные документы, которые касаются... На жаль, у нашому законодавстві виникли проблеми. З 1 січня були переглянуті нормативні документи, які стосуються розподілу газу. І нашою компанією був переглянутий тариф. Але по тепловим компаніям це зроблено не було. І в результаті цього накопичилися борги по двом підприємствам. «Миколаївоблтеплоенерго», борг якого на сьогоднішній день становить 15,5 мільйонів гривень, і борг ТЕЦ. 21 мільйон гривень за наші послуги. Мене, як керівника підприємства, дуже хвилює, як буде починатися опалювальний сезон. Є нормативні документи, які не дозволяють нам пустити газ при наявності таких боргів, які далі будуть тільки зростати. Є нормативні документи, які не дозволяють нам пустить газ при наличии таких долгов, которые будут дальше не уменьшаться, а только расти. Отже, ну, проблема зрозуміла, але що, зрештою, було вирішено, ну, в ході усієї прес-конференції, які далі дії можливі? Ну, це були постачальні компанії, сказали, що невідповідність тарифів якраз не покриває там ту різницю, і через те виникли борги. Але там нам від цього не легше, тому що так само, як я вже казала, ось цей тариф, він є для населення, для споживачів побутових, так само він є для юридичних осіб, для підприємств теплопостачальних. І виходить, що ось ці послуги з розподілу газу теплопостачальним компаніям, вони мають сплатити, і це наш тариф, який ми використовуємо. Потім ці кошти, знову ж таки, для обслуговування системи газопостачання, для отримання її в безпечному стані, для ремонтів, для підготовки до опалювального сезону. І зараз ми ці кошти не можемо від них отримати. Це наша теж проблема гостра для нас, адже у нас просто не вистачає коштів на всі наші роботи. Щоб вирішити цю проблему, треба, щоб НКРЕКП переглянуло тариф ось цих теплопостачальних компаній, і в нього включило ось цю компенсацію, яку вони мають потім скерувати на оплату цього боргу. За нашими підрахунками, на кінець року, якщо буде така ж тенденція по зростанню боргів, то їх борг зросте там майже до 80 мільйонів, а це, ну, для нас просто така сума, що це як там, я не знаю, три місяці платити зарплату нашим працівникам, це 1500 людей, це виконання інвестиційної програми, яку нам затвердило НКРЕКП, і ми маємо її виконувати. На це в нас просто зараз коштів немає, тому що є ось такий борг. Про платіжну дисципліну населення ще хотілося поговорити. Якою є заборгованість станом на сьогодні? Як сплачують? Коли у нас почався карантин, то платіжна дисципліна трохи погіршилася. Зрозуміло, що людям було складно, можливо, сплачувати повністю за послуги з доставки газу, ну, за інші комунальні послуги. Крім того, ще цю ситуацію ускладнило те, що на законодавчому рівні нам було заборонили відключати газопостачання боржникам. Ми розуміємо, є дійсно люди, які на цей час залишились без роботи і яким складно фінансово вирішити ці питання, але є і такі люди, які вирішили, що їх вони також можуть не сплачувати, адже їх не відключать за борги, там притримати гроші, скажімо так, да? І вони теж продовжують накопичувати борги.
Зараз у нас рівень розрахунків близько 70%. Тобто майже третина людей вважають, що не треба наразі сплачувати за доставку, але ми хочемо їх попередити про те, що карантин закінчиться, а борги залишаться, і їх треба буде потім сплачувати. То якщо є можливість, то краще робити це зараз рівномірними частинами, потрошку, аніж потім великою сумою, адже потім це буде для них значно складніше. І коли карантин закінчиться і ось цей мораторій на відключення за борги знімуть, то ми будемо таких споживачів відключати від газопостачання, тому що законодавчо ми маємо право це робити, і ми вимушені це будемо робити. Ну і тим більше, що є можливість, власне, не виходячи з дому, сплачувати так, спожити за доставку газу, так, через сервіси, да, які працюють. Ми все зробили для того, щоб для споживачі зручності платили за доставку газу, да, і онлайн, через там інтернет, через особистий кабінет, і створили мобільні додатки 104 Mobile, Viber Bot 704. Все це можна зробити ось так віддалено, там буквально за хвилину, і навіть у платіжних сервісів цих менша комісія, ніж так, якщо ти йдеш до банку. Крім того, що стосується саме доставки газу, як я вже казала, він розділяється рівномірними частинами, і ось зараз, коли люди вже отримали платіжки, побачили, скільки вони мають сплачувати за доставку газу, це фіксована сума кожного місяця. І вони можуть сплатити один раз, зразу там, за 3 місяці або за півроку. Тобто наперед. На виперед, да, наперед, і комісію заплатити один раз. І таким чином вони навіть зекономлять. Тобто це і швидко, і зручно, і в нашому випадку зараз карантинних мір безпечно, не треба нікуди йти, там збирати віруси. Тобто, будь ласка, беріть, користуйтеся з цими сервісами. Можна подзвонити зараз на наш контакт-центр і провести експрес-реєстрацію. Я про це вже казала, але я нагадаю, номер 067-65-70-104, назвати свій особовий рахунок, і вам приходить смс з посиланням на вже створений особистий кабінет. Вам просто треба перейти за цим посиланням і ввести пароль, який там вже вказаний в смс. Тобто це одна хвилина часу, а в особистому кабінеті можна побачити все – нарахування, сплати, передати показання, подивитися там, до речі, в кабінеті, як за доставку, так і за сам газ, теж є окрема вкладка, де людина може всі свої рухи, розрахунки побачити по обом компаніям. Дякую вам. І нагадаю, що сьогодні в студії ми спілкувалися з начальницею управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліною Луцкевич. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Дякую, до побачення. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».